привіт, з вами Ігор, і сьогодні відео, як працює сонячна енергетика в кінці грудня, вже перед Новим роком. Це відео для тих скептиків, які писали там під моїми відео, що нема сенсу в цю сонячну енергетику вкладатися, панелі зимою не працюють, от, бо немає сонця і т.д. і т.п. Бачите, працює, все працює, от такий чудовий сонячний день зараз у нас, ось сонце є. Панельки працюють. До речі, хто перший раз зайшов на мій канал, то в мене канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос, сонячна електростанція, оця, ось, що ви бачите, без інвертора, ЕКБ, для опалення, нагріву води, електроплитки, вітрогенератор, сонячний колектор повітряний. Все, заходьте, дивіться, там в описі під відео є. О, бачите, кінець грудня. Ось ось таке небо, ну, майже чисте, воно там трохи щось таке є. Сонце хоч і низько, і день короткий, але воно працює. Воно таки працює, хто б там що не казав, це в мене одне поле таке на 4 кВт. І ще в мене там на тій стороні, на даху, на хаті є теж поле 4 кВт. О, так що все працює, робимо. Робіть, устанавлюйте, все воно робить. Хай воно там і той день короткий, я ж кажу, і сонця мало коли є, але все ж таки воно працює. І, до речі, все кінець місяця, вже скоро побачимо, скільки там виробила моя сонячна електростанція в кіловатах. А ще покажу, може хто не бачив, сонячний колектор. О, та ось ми вже біля мого сонячного колектора. Теж бачите, як він працює, чи не працює, да, взимку. Як там дехто казав, що воно не працює. Все працює. Вентилятор, я думаю, чуть, як роблено. Здається, чуть. Ну, близько зараз з нього 40 градусів дме температура, я тільки що дивився. О, так що все воно працює, ставте, робіть. Це, якщо панелі зараз дорого, то такі звичайні ящики, тобто сонячні колектора, це взагалі недорого. І все воно допомагає нагріти хату, або водяні, то буде гріти воду. З водяними там трохи важче все, тому я і зробив повітряний, тут якби набагато все простіше. Вентилятор та й погнав, з водою там жидкості ті всі проміжуточні. Теплообмінники, не замерзайки, не схотів я з цим зв'язуватися. Але то вже на ваш погляд як. Але факт то, що сонце є, воно, бачите, і воно таки працює. І воно працює навіть в кінці грудня. Так що не треба казати, що воно не працює, що це гроші на вітер. Все воно працює, все воно економить. В хаті вже. А, зараз підемо подивимося, що там воно дає, до речі. От ми вже біля терморегулятора, сонячного колектора, і бачите, 37,5-38 градусів дбе з колектора потужним вентилятором. Надував мені тепло. Так, зараз підемо подивимося, що панельки дають зараз. О, та сонячні панелі, поле на даху 530 Вт. Ну, вже третя година під вечір вже, і поле на даху в мене на південний схід налаштоване, тому воно вже менше. А це більше, це біля того, що ми тільки що були, 1400, ну, майже, ну, 2 кВт в мене йде з сонячних панелів, акумулятор заряджається. От, все працює, колектор працює, в хаті вже майже 25 градусів тепла, так що тепловий насос я можу, якщо й вмикну, то аж на ніч. Ну от і все, а так воно не працює, бачите, сонячні дні є, і воно таки працює і економить досить непогано мені кошти і сили, і здоров'я. Ну все, якщо є якісь питання, пишіть, всім до побачення, до слідуючих відео.